Вітаю, це новини на відкритому. Я Юлія Демченко, і про події четверга найближчим часом розповідатимуть наші журналісти. Безкоштовний проїзд уже з понеділка у громадському транспорті. Їздитимуть безплатно медики, поліція, рятувальники. Пенсіонерів Дніпра бережуть від коронавірусу. Їм підвозять харчі прямісінько додому. Синонім слова «захист» – Нацгвардія. Сьогодні Національній гвардії України – 6 років. Від зими на літо. Уже цієї неділі українці переведуть стрілки будильників на годину вперед, а значить, прокидатися будемо раніше. І тепер про ці та інші події більш детально. Плюс один. На Дніпропетровщині виявили ще одного хворого на коронавірус. Випадок зафіксували у Кривому Розі. Захворіла 61-річна жінка. Вона контактувала з дочкою, яка повернулася з-за кордону і проживає в Києві. Повідомили у прес-службі Криворізької міськради. Жінку госпіталізували до першої інфекційної лікарні. Вона ізольована в спеціальному боксі. Наразі виявляють усіх, з ким могла контактувати хвора. Їх обстежать та відправлять на ізоляцію. Сьогодні в регіоні зафіксовані 3 випадки COVID-19, в Україні – 156. Помер не від коронавірусу. Мешканець Кам'янського, який помер у Дніпровській міській лікарні номер 21, не хворів на коронавірус. Це показали результати лабораторних аналізів. Причина смерті – грип типу А пандемічний. Зазвичай симптоми вірусу схожі із сезонним грипом. Але клінічна картина змінюється від безсимптомної інфекції до важкої пневмонії з летальними наслідками. Хворий займався самолікуванням та не своєчасно звернувся до лікарів. Чоловік з Кам'янського, не підтвердилася підозра на коронавірус. Це була пневмонія, але не коронавірус. Тобто у нас на сьогодні 3 випадки підтверджених лабораторно. Йдуть на поправку. Подружжя, яке повернулося із Франції, в якого раніше виявили коронавірус, майже одужало. Чоловіку та дружині провели повторний тест. Він негативний. За 5 днів ще одне тестування. Якщо результат знову буде негативним, пацієнтів випишуть, повідомляють в міському департаменті охорони здоров'я. На сьогодні вже перевірили на коронавірус 36 мешканців області. Нині ще 5 жителів регіону проходять обстеження. Давайте пам'ятати про те, що карантин колись закінчиться. Але зараз ми з вами кожного дня маємо дотримуватися певного режиму. Провітрювання, вологе прибирання, зарядка зранку або легкі тренування всією родиною. Готуйте збалансовану їжу, слідкуйте за тим, щоб ваші близькі люди, які мають якісь лікування кожного дня, не забували про те, щоб приймати ці ліки. Зійшли з потяга і розчинилися в повітрі. У потязі Перемишль-Київ повернулися з Польщі 600 українців. З них приблизно 22 людини – мешканці Дніпропетровщини. Щоб доправити їх додому, область надала транспорт, але ним скористалися лише частина пасажирів. Чому до автобусів не дійшли інші – невідомо. Хоча людей заздалегідь попередили, що їх чекатимуть на вокзалі. 8 мешканців, яких забрали зі столиці, обстежили в Сарачанській районі. Районі лікарні. Недуги не виявили. Кожен з прибулих підписав зобов'язання на самоізоляцію. Контроль за дотриманням обіцянок поклали на місцеву владу та поліцію. Це зразок зобов'язання, яке підписує кожна особа. Тут є відмітки про те, що особа проінформована про симптоматику, вона проінформована про перебіг, як розгортається захворювання, і вона зобов'язана негайно повідомляти або сімейного лікаря, або лікаря, який визначений за місцем проживання, якщо не укладений договір. Тут так само визначене зобов'язання і відповідальність за адміністративним і кримінальним кодексом України про порушення цих правил. Безкоштовний проїзд. Уже з понеділка у громадському транспорті їздитимуть безкоштовно медики, поліція, рятувальники, працівники аптек і хлібозаводів та комунальники. Щоправда, для цього треба мати спеціальну перепустку. Щоб її отримати, необхідно написати заяву на ім'я голови міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки.
У ній описати діяльність компанії та додати список співробітників з назвами посад. Для дотримання режиму карантину вулицями Дніпра рухатиметься обмежена кількість автобусів, трамваїв та тролейбусів. Для того, щоб людина могла скористуватися цим спеціальним транспортом, вона має мати засоби індивідуального захисту – це рукавички та медична маска, та посвідчення особи і спеціальний квиток, який буде посвідчувати її право на користування. Вони всі іменні, підробити їх майже неможливо, і за підробку правоохоронні органи можуть складати постанови на 17 тисяч штрафу відповідно до статті 44 частини 3 КУпАП. Разом з тим і правило 10 скасовано. Кабмін вніс зміни до своєї постанови та запровадив нову норму. Тепер дозволяється під час карантину перевозити у громадському транспорті не 10 пасажирів, а 50% від кількості місць для сидіння. При цьому всі мають дотримуватися санітарних норм і правил індивідуального захисту. Відтермінують на пізніше. Через карантин ЗНО та вступну кампанію перенесуть. У Міністерстві освіти та науки розглядають декілька можливих сценаріїв. Обіцяють найближчим часом оголосити точні дати. Про це повідомив заступник міністра Єгор Стадний. Попередньо тестування мало відбутися наприкінці травня, на початку червня. Цьогорічну ЗНО потрібно буде переносити на більш пізні дати. Однак воно обов'язково відбудеться. Це також змінить терміни проведення вступної кампанії. Наразі ми маємо декілька можливих сценаріїв розвитку події. Сподіваюсь, що до кінця цього тижня вже зможемо представити її суспільству чітким таймінгом. Допомагати лікарям взялися представники бізнесу та мешканці Дніпра. Кажуть, у медзакладах, що готуються приймати хворих на коронавірус, не вистачає засобів захисту. Конче потрібні респіратори, захисні костюми, дезінфектори, одноразові рукавички. У мережі Facebook активісти створили групу «Бізнес Дніпро проти COVID-19». Долучитися до доброї справи можуть всі небайдужі. Мы вышли вот с такой инициативой, потому что перед нами стоят три основные цели. Первое, конечно же, это собрать деньги для того, чтобы приобрести все необходимое. Второе, эффективно снять с города потребность, что реально не хватает и где. И эффективно ее распределить. Если кто-то говорит, что у него есть возможность что-то передать или там, закупить и так далее, мы перенаправляем на тех людей, которые занимаются закупками и так далее. Пенсіонерів Дніпра бережуть від коронавірусу. Їм підвозять харчі прямісінько додому. Так мінімізують контакти людей похилого віку з оточуючими, оскільки вони найбільш схильні до захворювання. Як доставляють адресну допомогу, бачила наша Олександра Філь. Івану Петровичу 90 років. Колишній воєнний лишився на самоті. Йому важко ходити по квартирі, не те, що до магазину. Дідусю здебільшого доводиться сидіти вдома, ба більше в умовах карантину. Соціальна допомога з харчами якраз вчасно. І приємно, ну і облегчення все-таки. Я ж говорю, може бути, хто-то і може ходити. Ну, я теж наблюдаю, як йдуть пенсіонери. Очень тяжело ходят. Здравствуйте, Клавдия Васильевна. Здравствуйте. Вот вам хлебушек, чтобы вы никуда не выходили спасибо. На улицу. Берегите себя. Так, спасибо. Доїхали продукти до 83-річної Клавдії Васильівни. Лікарі кажуть, у період карантину пенсіонерам безпечніше сидіти вдома, а не швендяти вулицею. Я вважаю, що це хорошо, що це потрібно, тому що вот такие пенсионеры больные, они не могут пойти сами на рынок, в магазин. Люди за 60 у зоні ризику захворювання на коронавірус. У Дніпрі вирішили мінімізувати контакт літніх людей з оточуючими. Безкоштовно доставляють додому хліб та продуктові набори. Якщо ми говоримо про волонтерську допомогу, то це продуктові набори, це хліб. Це якісь овочі в виді борщових наборів. Около 100 кілограмів паштета розвезли, якісь каші, крупи, макарони. Із соцпрацівниками згуртувалися волонтери, активісти, підприємці та представники різних конфесій. Людських ресурсів в нас багато. Ось навіть є такі випадки, коли треба їхати розвозити, так, а в нас в чатиках «я хочу, я хочу, я хочу, я хочу, я хочу» і приходиться
казати, там, ну, давай на наступний день тебе перенесемо, тому що ну, людського ресурсу не так потрібно, як потрібно якраз механічного. Механічний ресурс у нас також є, і ну, поки ми справляємося, ну і будемо ми справлятися. З початку карантину пенсіонерам доставили понад 8 тисяч буханок хліба, сотню овочевих наборів, 40 кілограм печива та 200 кілограм макаронів. Під опікою небайдужих 12 тисяч людей похилого віку. Олександра Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Афера не пройде. З початку карантину кіберполіція зафіксувала майже 140 випадків шахрайств під час купівлі засобів індивідуального захисту. Поліція оперативно відпрацьовує всі повідомлення, які надходять на сервісну службу. Аби не потрапити на гачок зловмисників, закликають громадян користуватися лише перевіреними онлайн-платформами та не передплачувати товар. Ми закликаємо купувати медичні товари лише у сертифікованих місцях продажу. І у разі, якщо ви все ж таки хочете здійснити покупку, то можете скористатися сервісом «Стоп Фрод» на сайті кіберполіції, аби перевірити продавця. Смертельна ДТП. Під Дніпром сталася жахлива автотроща. Загинув водій, троє людей госпіталізовані, серед них дитина. Аварія сталася ввечері на вулиці Гетьманська в Новомосковську. Шкода на швидкості виїхала на зустрічну смугу і врізалася в інший легковик. Від зіткнення водій ВАЗа загинув на місці. Його тіло витягали рятувальники за допомогою спецінструментів. Пасажири, жінка та шестирічна дитина отримали травми. Їх забрала швидка. Водія шкоди відвезли в реанімацію. Обставини ДТП встановлюють правоохоронці. Ноусмокінг. У Дніпрі СБУ блокувала підпільне виробництво контрафактного кальянного тютюну. Незаконне виробництво під відомим брендом організувала група з декількох чоловік. Підпільний цех облаштували в орендованому складі на одній з промислових баз. Сировину закуповували в різних регіонах України. Готову продукцію ділки продавали через інтернет. Під час обшуку спецпризначенці вилучили партію контрафакту, сировину та обладнання на понад 8 мільйонів гривень. Відкрито кримінальне провадження. Тривають слідчі дії. Мужні і відважні, витривалі. Вони одними з перших пішли на фронт, нині несуть варту у містах та в умовах карантину, допомагають боротися з коронавірусною пандемією. Синонім слова «захист» – Нацгвардія. Сьогодні їй 6 років. З професійним святом привітала нацгвардійців і знімальна група «Відкритого». Це полк охорони громадського порядку. Кожного дня ці юнаки несуть службу у Дніпрі, забезпечують спокій на вулицях міста. Ще одна передова – боротьба з коронавірусом. Залучаються для виконання завдань в зоні обсервації та на контрольно-пропускних пунктах нашого міста, на виїзді з міста та на в'їзді виставляються контрольно-пропускні пункти для надання допомоги працівникам поліції з метою для забезпечення виконання умов карантину. Головне завдання нацгвардійців – профілактика правопорушень та попередження скоєння злочинів. Владислав Чумак – старший солдат. Спочатку потрапив у Нацгвардію, як і більшість, на строкову службу. Сподобалося, потім підписав контракт. Каже, робота виховує дисциплінованість та підвищує відповідальність. Я гадаю так, що кожен хлопець повинен побути в армії, зробити, так сказати, свій вклад в цю частину та також в країну в цілому. Перед виходом на патрулювання – інструктаж та огляд медиків. 36,2. Тобто у бійця температура нормальна. Що у вас турбує касаємо здоров'я? Скарги відсутні. Скарги відсутні. Будь ласка, ведіть їзду туристів, я вас посмотрю на висадку. Тепер шикуються, сідають по машинах та вирушають на службу. Щодня вулиці Дніпра патрулюють 250 військових. Їхня місія важка, але й почесна. Кожен мешканець вдячний, що хлопці сумлінно несуть свою варту. І ми можемо спокійно жити, творити та змінювати країну. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».
Обгорілий, але живий – ДСНСники. Під час гасіння очерету на вулиці Казахстанській у Дніпрі врятували їжака. Лісового мешканця віднесли на безпечну відстань. Тваринка жива, в неї лише трохи підгоріли голки. Рятувальники просять мешканців не палити сміття та листя, бо страждають флора та фауна. Від зими на літо. Уже цієї неділі українці переведуть стрілки будильника на годину вперед, отже, прокидатися будемо раніше. Хоча перехід на літній час планували скасувати, але цього року так і не спромоглися це зробити. Як же призвичаєтеся до нового часу без шкоди для організму, знають мої колеги. При переводі стрілок вперед доведеться прокидатися на годину раніше. Ця думка надає спокою студентці Катерині. Бо дівчина не тільки навчається, а й працює. Тому перехід на літній час здається їй непросто. Мій організм, він дуже тяжело піддається цьому. Мені треба за кілька днів ложитися вовремя, ложитися дуже рано. І це дійсно дуже сильно впливає на мій графік. Аби легко перейти на літній час, психологи радять лягати спати на 15-20 хвилин раніше, ніж зазвичай. Ритм сну планувати. А перед тим, як обняти подушку, дотримуватися певних правил. Желательно за 3 часа до сна не смотреть никакие новостные каналы, отложить гаджеты, не смотреть какие-нибудь душещипательные фильмы или что-то, что будоражит нашу психику или будоражит наши эмоции. Не останню роль у подоланні сезонного стресу відіграє і харчування. Щоб перевід стрілок будильника не дався в знаки, дієтологи рекомендують налягати на молоко, яйця та рибу. Якщо риба дорога, ми заміняємо білим м'ясом птиці, тобто це куриця або індійка, із фруктів банани, вишні, вишньовий сок. На годину вперед годинники переведуть з 28 на 29 березня. Так склалося, що цьогоріч це співпадає із загальнонаціональним карантином. Тож люди м'яко перейдуть на літній час, а деякі навіть цього не відчують, вважають медики. Наталя Москаленко, Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Залишайтеся з відкритим, бережіть себе та обов'язково будьте здоровими. На все добре.